Мы пришли. Слава тебе, Боже. Мивина light my fire. Мы отметимся в журнале. И мы просто сегодня погибали. Ты желтый снег набирал? Это сплошной непрекращающийся экстаз. Осталось 220 метров, вроде как по прямой. Последний рывок. Флаг Украины! Значит, домик уже близко. В цьому місці в 1951 році загинули Софія і Степан Фрасуляки з побратимами УПА, героям слава. Просто відкривається второе дихання, коли ви наконец-то бачите довгожданні стіни домика. Ми прийшли. Слава тобі, Боже! Anybody home? Ну що, заходи. Світло прямо. Світло життя. Слухай, подивися, там вікно, по-моєму, може відкрити, ні? Опс. Мене сил не вистачає, щоб його відкрити. Може, там воно чимось фіксується зсередини. Тут ми будемо ночувати. Ура! Наконець-то. Що, тут ананасики якісь валяються, чи що це? Нормально, так побагато ми, ребята, відмічали. Давайте проведу вам небольшу екскурсію по нашому жилищу. Тут на углу є градусник, кстати. Можеш не вішати свій этот термометр. Тут і так понятно, що мінус 9 градусів. А це окно ми відкрили. Короче, тут ось така система. Ця штука сюди входить в цю дырочку і з другої сторони закручується гайкою. Якщо що, якщо вдруг не заметите сразу, знайте. Тут своя атмосферка. Видите, хтось вже повісив новогодню ігрушечку. Наклеєчка передові. Тверезий Новий рік. О, блін, я сам испугався. Ти чого? Ну тут, звісно, много можна всяких надписей понаходить. А тут колят дрова, спеціальне місце для цього. Есть чердачок, кстати, давайте заглянем сразу, что там. Ну, тут чисто, если, знаете, много желающих, некоторые могут разместиться сверху, мне кажется. Ничего особенного там нет. Дальше. Дальше заходим. Здесь у нас свод правил. Правила пребывания в гельских будинках. Есть крестик, есть какие-то телефоны, что это за даты. Я вам все эти правила читать не буду, сам ознакомлюсь, конечно же. Здесь есть дрова уже наколотые и поменьше ветки сосновые. Есть умывальник, какая-то жилетка, еще ящик. Якось так. Ну и сама комната выглядит вот так. Максим уже все устроился и наваливает по телефону. Я звязок шукаю. Кстати, у меня Киевстарт, и у меня хоть иногда пробивается слабенький сигнал, но тем не менее, возможно, какое-то сообщение. У Максима, например, Ватафон, и его Ватафон уже не работал, как только мы отошли от села, по-моему. Так что имейте в виду. Так, с вещами на вход. Тут дров реально дофигища. Кто-то постарался, нарубил и нам, и всем остальным. Это не твои вещи, нет? Есть еще какие-то перчатки, какая-то там одеждочка. Тут какой-то, что это, соль? Наверное, соль. Соли нам не нужно. А, вот тут, кстати, оставляют обычно недоеденные продукты. Можем посмотреть, чем-то поживиться. Какие-то печеньки. Давай посмотрим хотя бы, чем тут угощают у нас предыдущие туристы. А пригощают нас. Наш продукт – цукор. Сахар, гречка. Гречка. Пшенична каша. Сгущеночка. Сгущеночка. Дядя. Макарони. Мивина light my fire. Еще каша. Ну, зацепи. Ну, реально. Мы тут, если застрянем надолго, то еще есть на чем протянуть. А что во втором? Так. Овсяная ментально с куровой. Ага. Класс. Вермишель мивина. Угу. Мивина. Пачка риса.
шліфований, кругозернистий, гречка, і ще рис. Да, реально, тут можна тільки на одному рисі ще місяць жити, якщо по стакану. А чого ти ці не положив обратно, каші? Но мы их кушать, конечно же, не будем. У нас и так свои деды дофигища. Может, кому-то она будет нужнее. А может, и нам будет нужнее, если мы еще тут застрянем надолго. Смотрите, кстати, утеплили стены пенкой. Кто-то принес, а ты позадувал строительный. Правда, вон одну щель я вижу. Вот, там какой-то подсвечник. Кстати, вот можно свечечку зажечь там. А может, не треба? Это будет очень опасно. Ну, может, краще в вечере ей запалить? Я так, сейчас задуем. Вот такой уют мы здесь. А, и там, кстати, но там уже нету свечки самой. Есть икона Божьей Матери. Ну и все. А, тут еще целая полка, кстати. Тоже соль, йод. Тут тоже свечечки есть какие-то. Огарочки. Шахматы, кстати, или шашки. Умеешь? Могешь? Библия? Нет, это не Библия. А что это? А вот Библия, Новий заповіт і книга псалмів. Ну це Біблія, а це? А це молотовник? Це якийсь молотовник. Ага. Це він повністю реально. Йод, батарейка, кусочок туалетної бумаги, ложка, нож, кстати, є спички. Тут що це взагалі таке? А, це свічки. Це свічки, і що? А, таких там багато? Ну так. Да. Ціла пачка? Можемо палити. Так, я хочу їсти. О, журнал. Ми відмітимося в журналі? Давай. Журнал запису вражень та побажань відвідувачів хатинки Причіл або під Яйком Ілемським. Великое прохання арку щоденного журналу використовувати тільки для заміток. О, тут фоточки якісь. Знаешь кого-нибудь из них? Это не тот дядька, которого мы, кстати, встретили? Это схожий дуже. Я его десь бачу, по-моему. А, нет, это не он. Я его десь бачу в нашем месте. А багато відвідувачів? Досить багато. А, нет. Ну что там осталось? Журнал еще много. Вот эти ребята, это девочка Софа. Мы, Богдан, Ярко и Софа. Підйом у Мшаної був просто епічним. Сніг у місцями по груви після довгого поля постійно провалювалося в жерел, який то був покритий ще не влежаним снігом. З довгого поля піднімалися на Яйко 3 години. Більшу частину на 4, бо не мали снігоступів. Софа перший раз в зимових Карпатах. Відразу в такій притові, пригові, а пригоді, яку витримає не кожен. Мрійте, дійте, підходьте до меж, розширюйте межі і розпочинайте це коло по-новому. Богдан Гула, Ярко Матушевський, Софія Юлія Сидоренко. Да, это те ребята, которых мы сегодня утром встретили. Оставили здесь сообщение. Ну, мы тоже что-нибудь напишем. Це тут рисунки рисуем. А ось, да. А оце ті, що двоє чоловіків було. Ми, Павло Біленький і Петро Костів, сьогодні, 30.12, після свіжого снігу, який випав на тижні, близько 0,5 метрів, протоптали шлях з Мислівки, розвилка Свіча Правич, аж сюди. Йшли травером з-під Мшани. Прийшли майже живі. Ага. Ой-ой-ой-ой. О 21.30. Стартували об 11.30 з Мислівки. Ого! От так от. Об 11.30 вони вийшли з Мислівки. А що вони, за один день сюди? За один день. Та ну. Відрізок Мислівка-Мшане 11 кілометрів зайняв 5 годин. Відрізок Мшане-Траверс ця хата 4,5 години. На траверсі реально що, ригали? Може і ригали. Ригали. Сніг на лавинних виходах. Угу. Я тобі казав, що це лавини. І по лонах, по груди. Ноги не досягали землі. Дякуємо групі з Хмельницького за протоптаний відрізок 1 кілометр до цього притулку. Топимо сніг і п'ємо чай. Плануємо зустріч завтра нового року з новоприбувшими друзями. Ага, Ярком, Бодію і Софою. Вони тут зустрілися. Всім успіхів та гарної погоди. Всіх з Новим роком. Ктулху, Фатан. Що це значить? Принесли мінеральну вату, обгорнули димохід, дерево вже ніби не нагрівається. Прикольно. До нового року залишилося 4 години, всіх з новим роком 2017. В день я протоптав 500 метрів стежки до вершини Яйка, спуск, підйом зайняв 2 години. Петро спиляв дерево, є купа дров. От, спасибо, ребята. Вот такой вот у нас інтерактивчик здесь. Теперь мы знаем, что тут к чему. Это шахматы такие. Да подожди. Я хочу тупо все вообще, только не идти. Мы сейчас будем есть, топить снег. Двери закрывай, и перші, и другие все. И вообще отдыхать, потому что... Но эти ребята вообще монстры. Закрыть двери, пожалуйста. Решили мы тут печку растопить. Все-таки не часто такая возможность появляется. В предыдущие дни у нас ее не было. Сейчас мы тут нагреем, будет тепло, уютно.
Просто рай. Мы заслужили это после всего, что было сегодня с нами. Було дуже важко. Максим говорить, що це його найсложніший поход. Це мій найскладніший похід. Я був просто в десятках, мабуть, походів за своє життя. Це був мій найскладніший похід. Ще хочу сказати, якщо ви збираєтесь іти в зимовий похід і до того не були там влітку, то краще цього не робіть. Не робіть так, як я. Я послухав Івана. Він каже, а пішли? Каже, а давай підемо на яйко і на молоду. А я такий почесав, думаю, ну, давай. І Іван не пішов. Іван не пішов, а ми пішли. А в мене ще були такі сумніви. Думаю, ну, якось воно так. Я тут взимку не був, не знаю. І ми просто сьогодні погибали. Я так провалювався. Це враховуючи те, що там навіть протоптали інші люди стежку. Ну, це просто був повний капець. Перелазили через дерева, провалювалися по пояс. Я в снігоступах провалювався. Падали на коліні. І на колінах, і на карачках, і на всьому я повз. Ми реально так устали. Ми вже останні метри просто йшли вже на волевих. А тому що, ну, як би, вже що, падати і вмирати, треба дійти. І це було сложно. Зараз ми розтопимо сніг. Я зіжру дві... Зіжру. Не побою. Я зіжру дві порції. Ні, три порції. Ого. З'їм халву, снікерс, це вчора, за сьогодні і все. Ого. І завтра підемо на яйка навалювати. Ми таки вирішили навалювати на яйка. Ну, треба ж на камеру сказати, що ми будемо навалювати. Ми ж не скажемо, що ми лузери і слабаки. А, ми так. Будемо навалювати. Будемо, точно. От наш сніжок уже розтаял, практично процес пішов. Воду добуваємо. Зараз будемо підсипати ще снігу. От. Пасочку з трісмусором якраз. А ти де, до речі, набирав сніг? Ти ж жовтий сніг не набирав? Ну, ти ж так подалі відійшов, нормально? Ну, так. Зверху зняв шар, так? Так. Переживай, я ж не зовсім... Не зовсім готельний. Так. Ми тут взагалі вже уют такий навели, видите? Огонь шкварчит, сніг тает. Максим розвішує палатку, пользуясь случаем, щоб підсохло. Музичка у нас грає. Взагалі, життя прекрасна. Мы решили с Максимом, что сегодня мы заслужили на ужин и первое, и второе. Хотя у нас полагается только одно, но мы уже, по-моему, пропустили. Да, у нас мы пропустили какой-то обед. Поэтому суп гороховый на первое, и Максим ризотто на второе. Я буду просто какую-нибудь кашу рисовую со свининой на второе. Сало мы уже сегодня ели, лучка можно бахнуть. Потом чаечком еще полирнуться. И как заляжем, будет просто кайф. Видите, поставили еще одну кастрюлю снега греться. Наш стол по-богатому. Первое блюдо. Лучок, соль, хлебец. И это только начало. Уже тепло чувствуется от печки. Мы там поддаем. Спасибо тем людям, которые нарубили дров. У нас такой возможности нет. Топора не брали. Так там есть булка. Да и сокир скурезался. Ну, вот это. В любом случае, спасибо. Приятного аппетита. Да. Дякую, смачного и вам. Подписывайтесь на канал Сергея и кушайте вместе с нами. Подписаться нужно вот здесь. Ой, хорошо. Я не помню, когда я был в останнем таким счастливым. Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. Это просто якийсь экстаз. Я иначе это назвать не... Это сплошной непрекращающийся экстаз. Хорошо, нам есть. Настолько, что Максим... Про что мы говорим с Сергеем. Максим даже подумает о том, чтобы остаться здесь и завтра. Да, мне тут так подобается. А вот я думаю о том, что может быть имеет смысл завтра уже по чуть-чуть идти в обратную сторону. Тогда нам не придется гнать, если вдруг что-то пойдет не так. Ну где-то мы слишком медленно будем пробираться. Если вдруг что-то пойдет не так, то уже будет неважливо, чи мы будем гнать, чи не будем. Не, мы можем просто опоздать на поезд и все, а в этом что-то не так. Так-то мы дойдем. Да завтра день мы спустимся. Я в цьому майже впевнен. Посмотрим. Вниз, Серега, це йти вниз, розумієш? Все, умостились мы на отличненько. Смотрите, сколько у нас посадочных мест. Тут реально человек 10 может лечь. Вы видите, на расстоянии с Максимом легли, когда есть такая возможность. Серега забил, видимо. Повешали всю еду там, под потолком, чтобы мыши не съели, потому что я реально видел одну мышь. И поставили еще
топиться снег, может, к утру там будет какое-то подобие воды или льда. Но, конечно, мы подозреваем, что сегодня тут нам будет очень тепло спать. Хотя все равно я буду спать в своих штанах. Ну, разве что куртку, наверное, не одену. Но если что, я знаю, где она висит. Спокойной ночи. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось, не забудьте поставить лайк и оставить комментарий. Буду рад, если вы поделитесь этим видео со своими друзьями. Также смотрите другие видео на моем канале и, конечно же, подписывайтесь на канал о жизни и путешествиях. До встречи!